Скандал. Після концерту до Дня Незалежності у соцмережах обурилися організованим виступом цілої низки артистів на Софійській площі в Києві. Мовляв, в Україні, де йде війна, подібні веселощі неприпустимі. Тим паче, що деякі з зірок вбралися надто відверто. А замість попсових пісень було б доцільніше виконати більше класики. Інша частина суспільства лишилася невдоволеною через формат дійства. Нібито деякі з гуртів не давали згоду на використання своїх пісень у попорі. Зокрема, про це заявили представники «Океану», «Ельзи» і «Бумбоксу». Втім, відповідно до закону, на офіційних релігійних заходах дозволяється використовувати ці авторські твори. Нагадаю, концерт «Пісенна історія сучасної України» відбувся в рамках заходів святкування 29-го Дня Незалежності. Тривав він 17 хвилин, впродовж яких 19 виконавців заспівали 42 пісні, що уособлювали різні епохи з життя України. Наприклад, композицію «Вахтерам» гурту «Бумбокс» виконали «Время і стекло», а «Там, де нас нема», «Океану Ельзи», «Хор» і «Верка Сердючка». Водночас пісні гурту «Тартак», «Понад хмарами» і «Ні, я не ту кохав» виконали Ніна Матвієнка та Потап з Олегом Вінником. Я вам скажу, що мені відверто концерт сподобався. Вчора в гостях був Олег Валерійович Ляшко, я поставив запитання Олегу Валерійовичу. Він сказав, що він не дивився, але після нашого інтерв'ю обов'язково подивиться. І що я вам скажу, сьогодні мав розмову з Олегом Валерійовичем, він сказав, що неподобство і далі за текстом, йому не сподобалось. Мені сподобалось. Дмитре, ви що скажете? Мені не понравилось тільки в одному. В том, что там не пел Олег Валерьевич Ляшко. Я с удовольствием смотрю, как он поет. Особенно я помню 3 сентября. Я думаю... Він вчора співав в студии. 3 сентября? Ні, він вчора співав Хурсенко «Соколятам». О, это сложная песня. Але дуже красиво. Песня потрясающая. Потрясающе талантливая песня. Олег Валерьевич спел, я помню, 3 сентября. Я вам дарю идею. Безвозмездно, если он будет 3 сентября в студии, исполнить эту песню Игоря Крутого, будет замечательно. 3 вересня – это четверг. На жаль, с Олегом Валерьевичем мы встречаемся по понеделкам. Что мешает включить его в четверг с песней 3 сентября. На самом деле, мне понравилось это действо, я бы не называл это концертом, это действо. Мне понравилось, я смотрел по телевизору, лучшие артисты Украины. Да, кого-то не пригласили, кто-то возмущен, что его не пригласили. Мне хотелось бы, например, чтобы была София Михайловна Ротару, чтобы был Василий Зинкевич, но я разговаривал с человеком, который продумывал это действие, и он сказал, что они не смогли, к ним обращался офис президента, но они не смогли по уважительным причинам. Вот, все было красиво, не надо зашивать праздники, в том числе и независимости, в кондовую советскую какую-то партийную такую, знаете, обертку. Это же не Советский Союз, когда все в строгих костюмах, и Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди, звучат оперные арии. Да, Украина молодая страна, у нас много популярных исполнителей. Кстати, я хотел бы подчеркнуть роль Дмитрия Монатика, который участвовал и в отборе песен, и в аранжировке, и очень большую работу проделал. Посмотрите, какие они все стильные, красивые. Да, у кого-то юбка короткая, кто-то ноги больше показаны. Ну и что? Мы празднуем. Празднуем День независимости. Это наш самый главный праздник. Праздновать можно и так. Вообще, праздновать можно по-всякому. А когда лузеры с точки зрения искусства и лузеры с точки зрения политики начинают рассказывать, что это все плохо, ну, подготовьте вы в следующий раз. И вообще, у нас демократия. Каждый высказывает свою точку зрения, и слава богу. Пусть кому-то нравится, кому-то не нравится. Мне понравилось. И мне еще очень понравилось то, что присвоили звание Героя Украины человеку, который это звание по-настоящему заслужил. Своей многолетней, многодесятилетней преданностью Украине, украинской песне, которую он создал. Это живой классик, которому я всегда в глаза это говорю. Он живой классик. Юрий Евгеньевич Рыбчинский. И то, что он запоздало получил такую награду, уже и 70 лет было, не дали. 75 вот в этом году отпраздновали, не дали. Но слава богу, вот
Вот, слава богу, дали. И хорошо, что дали, потому что он герой Украины. Вот такие люди, как Рыбчинский, прославляют Украину и делают все, чтобы Украина не была жлобской, провинциальной, местечковой страной, чтобы она была страной, которая является европейской и показывает миру, что она может. До речі, один з артистів відмовився від нагороди. Я хочу поздравити Юрія Євгенійовича, пользуясь случаєм, заслуженої награди. Я приєднуюсь з задоволенням. Юрій Євгенійович, щиро вітаємо вас заслуженою нагородою від президента. Хто відмовився від нагороди, я розкажу за пару хвилин. А ось про цей виступ, або цей... Про цю подію я ще додам, що, наскільки я знаю, від Офісу Президента керував цю подію Кирило Тимошенко, заступник голови Офіса. Музичним автором ось цієї композиції, можна сказати, компіляції попурі був Дмитро Монатік, який виступив музичним продюсером і автором. Він зібрав ось ці 42 композиції в єдину, ви ж бачили, десь приспів, десь стрічка, десь фрагмент, десь чередувалася одна пісня з іншою, перепліталася. І це зроблено було в короткі строки. Сергій Перман був один з тих, хто завідував всім цим дійством. Катя Царик. Тобто чудовий склад талановитих людей, які зробили... І Верка Сердючка на тролейбусі чи на автобусі, що це було? Поїзд. Да? Це, до речі, це теж маленький ноу-хау. Це такий потяг, який віддав Монатік. Це в його сольному концерті, він виїздив на ньому, і він віддав його. І Верка Сердючка на цьому поїзді, це було превосходно, превосходно. Угу. Так і повинно бути. Замечательно. А те, що канальзи обурилися, що взяли їх пісню, що Сердючка співала... Ну, опять-таки, у нас демократія. Наверное, надо было все-таки, я считаю, поговорить с Океаном Ильзи, потому что я люблю чтить авторские права. Ну, закон дозволяє. Раз дозволяє, все равно по-человечески, наверное, просто набрати. Было... Да. Наверное, да, надо было... Не наверное, я уверен, что надо было набрать и сказать, что мы хотим так сделать. Угу. И в этом не было бы, я думаю, никакой проблемы.